займаємо наші місця, готуємося до ранкового богослужіння. Будемо дякувати Богові за можливість, яку Він дав нам черговий раз зустрітися. Будемо дякувати Богові за можливість поклонитися Йому і прославити Його, бо Він є нашим Богом, Він є нашим Спасителем і Він є нашим Господом. І коли ми говоримо ці слова, для нас вони значать дуже багато. Вони означають, що Він Бог, якому ми посвятили своє життя. Він Бог, який має право на нас. Його воля, вона є важлива для нашого життя. І тому ми є тут, щоб віддати Йому славу, щоб подякувати Його і поклонитися Йому. Я запрошую всіх до молитви. Давайте ми встанемо перед нашим Богом і будемо до Нього кликати. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що ми знову у домі Твоєму. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо вклонитися Тобі, прославити Тебе і звеличити Тебе, великого і святого Бога. Ми дякуємо Тобі за це. І ми молимось, благослови нас у цьому служінні. І говори до нас, Боже, я прошу Тебе, Господи, прийми хвалу нашу, коли ми будемо співати і славити Тебе, Боже. Хай це буде від серця, від душі, бо Ти згідний прийняти славу від нас, свого творіння. Боже наш, ми просимо Тебе, хай присутність Твоя, вона буде з нами, хай Твій Святий Дух, Він наповнює нас, хай Він очистить і освятить нас, щоб нам пережити Тебе, щоб нам почути Тебе. Ми просимо це в ім'я Ісуса. Віддаємо Тобі славу, честь і хвалу, Отець і Святий Дух. Амінь.
Тобі, Боже наш. Ми віддаємо серце наше і душу нашу. Тебе звеличуємо, Тебе прославляємо у цей недільний ранок, який Ти створив, щоб Твій народ прийшов і поклонився Тобі, прославив Тебе. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою безмірну милість, за Твою безмірну ласку і любов. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою добрість, яку ми переживаємо кожного дня. Господи, і коли Ти проводиш нас через певні випробування життя, ми завжди бачимо Твою сильну руку над нами. Ми дякуємо Тобі за це, Боже. Ми дякуємо Тебе, ми прославляємо Тебе, Господи, ми молимось до Тебе, Боже. Благослови нас, прийми хвалу нашу. Хай серце наше буде відкрите перед Тобою. Господи, хай уста наші не мовчать перед Тобою, але прославляють Тебе, бо Ти великий, Ти святий. Ти так багато зробив для нас. Алілуя. Слава Тобі, Боже. Хвала Тобі, Боже. Подяка, поклоніння Тобі, всемогутній святий Бог. Нам неможливо її осягнути. Нам неможливо зрозуміти, яким чином ти вирішив залишити славу неба, залишити ту велику позицію, яку ти мав біля Божого престолу, і зійти на землю, щоб стати людиною, щоб стати як ми, заради того, щоб нас спасти і примирити з собою.
Ми дякуємо Тобі за Твою величезну милість до нас. Ми дякуємо Тобі за це, Боже. І ми сьогодні звеличуємо Твою велику любов. Господи, бо ми знаємо, Боже, коли ми приймемо цю любов, ми будемо спасені. Коли ми її відкинемо, ми будемо відкинуті. Господи, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти відкрив нам себе, відкрив нам таємницю спасіння. Дякуємо Тобі, Господи. Поклоняємося Тобі, славимо Тебе, Боже, цей недільний ранок. Віддаємо Тобі честь і славу, всемогутній святий Бог. Амінь.
славимо і дякуємо Тебе, наш Бог. Ти великий, Ти могутній, Ти святий. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти відкрив нам свою велич, Боже, але ми розуміємо, Господи, що ми ще так мало знаємо Тебе, ми ще так мало усвідомлюємо, хто Ти є насправді. Боже, допоможи Ти нам, Господи, переживати Тебе, пізнавати Тебе, переживати присутність Твою у своєму житті, Боже, Твій святий дотик, Боже, який все змінює. Боже, бо коли Ти приходиш в наше життя, ми по-іншому дивимося на речі, ми по-іншому поступаємо, ми по-іншому говоримо, мислимо. Боже, Твоя благодать, вона змінює нас. І ми просимо Тебе, хай Твій Святий Дух, Він працює в нас, Він наповнює нас, Боже. Я прошу Тебе, нехай Слово Твоє проголошується в силі Святого Духа і з владою, Боже, яку Ти дав для нас, як дітей своїх, Боже. Я прошу Тебе, Господи, наповнюй нас Святим Духом, Боже, і благослови це служіння, Боже, і все, що Ти сьогодні приготував для нас, допоможи нам це взяти, не пропустити, Боже, і зрозуміти, що Ти хочеш сказати нам. Благослови нас у цьому служінні, Боже, всіх учасників, всіх присутніх. Хай, Господи, Твоя благодать, Твій Святий Дух, Боже, Він огортає всіх нас. Ми просимо це в ім'я Твоє. Благослови всіх, Боже, хто зараз спостерігає, Боже, це служіння в онлайн-режимі. Ми просимо Тебе, хай Твоя благодать, вона торкається кожного, хто є тут, Господи, Боже, і хто є з нами, Боже. Ми просимо Тебе, Господи, ми за все Тобі віддаємо славу, честь і хвалу, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Сідайте, будь ласка. Найперше, за що я хотів би подякувати, прийшла така думка, де група співала такий псалом, де виражалися такі слова, де порівнювався Господь, порівнювався із світанком. І знаєте, ми таке бажання саме подякувати за це і прославити Господа, що Господь для нас є світанок, дарував нам життя, і ми прийшли на це місце, щоб прославити Його святе ім'я, щоб взяти для себе те, що Господь буде говорити до кожного із нас. Знаєте, для когось цей світанок не настав, але для нас Господь подарував життя, подарував день, і ми прийшли на це місце. Прославимо Ісуса Христа. Слава Богу! І темою проповіді, якою я хотів би поділитися, це прощення, особливість дана християнам. І декількома місцями Слова Божого хотів би поділитися і хотів би зачитати. І це, якби, буде основне місце Слова Божого, це Євангелія від Івана, 8 розділ, з 1 вірша і нижче. Ісус вже на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюби схоплену жінку, і посередині ставлять її. Та й говорять йому, оцю жінку учителю зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей вже в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них, хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, сумлінням до корені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостав сам Ісус та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї, це ж ті, жінко, що тебе оскаржили, ніхто тебе не засудив. А вона відказала, ніхто, Господи. І сказав їй Ісус, не засуджую і я тебе, іди собі, але більше не гріши. Тобто ми знаємо всі цю історію, але Господь хоче нас іще цією історією до кожного із нас хоче сказати, щоб ми, і чому я назвав саме проповідь прощення, особливість дана християнам, тому що приклад Ісуса Христа в цьому місці показує, що наскільки важливо цінити прощення. Невіруючі люди, вони не розуміють, що таке прощення. Як одного разу спілкувався з невіруючим вже дорослим чоловіком, він, і коли починаєш говорити йому про прощення, любов Божу, вияв любви Божої до кожної людини. І він не розуміє, що таке каже, що він каже, що я стільки людей вже за своє життя похоронив, скільки поховав, скільки я побивав, і каже, мені вже немає прощення. Але Господь
ми назвав нас синами і дочками, дарував нам спасіння і хоче, щоб ми прощали, так само, як я зачитав цей приклад Ісуса Христа, де Він показує нам, що Ісус Христос простив грішниці, Він не засудив, Він просто з любов'ю поглянув на її життя, можливо, яке воно було до цього, до зустрічі з Ісусом Христом. Ісус побачив, але Він не засудив, Він простив те, що було в неї в житті, те, що, можливо, вона порою якось думала, що її ніхто не розуміє, що вона сама грішна людина на землі. Але ми бачимо, що Ісус Христос, Він так не думав. Він побачив в неї очах розкаяння, бачив, що вона нуждається в цьому прощенні. І знаєте, коли також Господь, коли я познайомився з невіруючою дівчиною в Києві, і вона тільки як рік назад покаялася, і вона... Я вірю, що це Господь дав, бачив її серце, і Господь її привів, щоб іменно показати, сказати їй про Ісуса Христа, як ще раз, як доказ того, що Ісус Христос її любить. І коли починаєш з нею спілкуватися, знаєте, вона думала, що її ніхто в цьому світі не розуміє. Вона вже багато друзів її закінчили життям самогубством, знаєте, але коли вона дійсно каже, що якби Господь не дарував зустріч з тобою, то я б не знаю, каже, що я робила б завтра. Тобто Ісус Христос хоче, якщо, щоб ми йшли до невіруючих людей, щоб ми їм говорили про прощення, щоб ми їм говорили про Ісуса Христа, як що Ісус Христос любить, незалежно від того, яке життя їх було до зустрічі з нами, до зустрічі з Ісусом Христом. Ісус Христос прощає. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Якщо ми будемо мати сміливість в своєму серці, якщо ми будемо йти за Ісусом Христом і слухатися Його голосу, то Господь буде показувати свою силу через нас. І також ми бачимо, що Ісус Христос в цій історії показує, що нам потрібно прощати. Це є особливістю християн. Якщо ми називаємося християнами, але ми маємо обіду не тільки, я думаю, християн не має обіди на один одного, але якщо ми маємо обіду на когось із невіруючих, то ми просто не будемо виконавцем Божого Слова. Бо Господь Ісус Христос сказав, щоб ми прощали, щоб ми любили ближнього, щоб і прощення в цьому також заключається, що якщо ми будемо любити, ми будемо мати силу прощати. І також зачитаю псалом Давида, 23-й псалом, і зачитаю весь. Господня земля і все, що на ній, вселена й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках і встановив, хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів, піднесіть верхи свої брами і будьте відчинені, входи відвічні і війде цар слави. Хто ж то цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіть верхи свої брами і піднесіть входи відвічні і війде цар слави. Хто ж то він? Той цар слави, Господь Савофт, він цар слави. Тобто, що я хотів би цим псалом підтвердити, що Господь, якщо ми маємо силу і скажемо, що ми прощаємо, або скажемо невіруючим людям, і вони це осознають, прощення, яке даровано Богом, і невіруючі люди осознають цим, і вони в своєму серці просять, можливо, когось вони мали обіду, то де Давид співає ці слова, то війде цар слави. Тобто Господь миру війде в їхньому серці, в їхньому серці буде мир, спокій, радість. Якщо вони простять, якщо кожен з нас на когось маємо обіду, але якщо ми в своєму серці простимо, від щирого серця, такі, як є, то Господь, Він дасть мир, Він дасть радість нашому серці. Ми не будемо вже відчувати ніякої образи, ми не будемо відчувати ні на кого ніякої обіди, ми будемо відчувати Божий мир, який наповняє наше серце. І як оспівує Давид, що Господь у 8-му вірші, Господь могутній і сильний, Господь, що потужний в бою. Тобто Господь, Він дає сили. Якщо це є бій, і це бій також є і християн, якщо ми будемо стояти з Богом і бути з Богом в бою, то Господь сильний і могутній перемінити не тільки наше серце, а можливо серце невіруючих людей. Тобто хай Господь нам допоможе, щоб ми не тільки говорили, але і тільки і робили, і поступали на ділі, щоб ми прощення це виявляли, щоб ми показували, що ми, християни, поступаємо згідно Слова Божого. Хай Господь благословить кожного із нас, а Господу слава. Амінь.
вічно любити тебе. Блакитне небо в твоїх очах, він бачить розпач твій та твій страх. Ти віддай всі турботи йому, ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твої душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він, понесе у долонях свої. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твої душі. Ми маємо добрий час, де ми можемо проводити і навчатися від Слова Божого. І моє бажання сьогодні є прочитати те, ми будемо благословляти наших діток на недільну школу і будемо молитися за пожертвування. Прочитаю такий текст. «І стали жертвувати начальники сімейств і начальники колен Ізраїлевих, і начальники тисяч сотень, начальники над іменями царя. І далі на устроєння дома Божия 5 тисяч талантів і 10 тисяч драхм золота і серебра, 10 тисяч талантів і меді 18 тисяч талантів і железа 100 тисяч талантів. І у кого знайшлось дорогі камні і віддавали їх в сокровищницю дома Господня на руки Єхіїлу Герсоянину. И радовался народ усердию их, потому что они от всего сердца жертвовали Господу. Также и царь Давид весьма радовался. И благословил Давид Господа перед всем собранием. И сказал Давид: благословен ты, Господи, Боже Израиля, Отца нашего, от века и до века. Твое, Господи, величие и могущество, и слава, и победа, и великолепие, и все, что на небе, и все, что на земле, Твое, Господи. Царство, и ты превыше всего, как владычествующий. И богатство, и слава от лица твоего, и ты владычествуешь над всем, и в руке твоей сила и могущество, и во власти твоей возвеличить и укрепить все. И ныне, Боже наш, мы славословим тебя и хвалим величественное имя твое, ибо кто я и кто народ мой, что мы имели возможность так жертвовать, но от Тебя все, и от Твоей руки полученные мы отдали Тебе. Я думаю, мало ви кого в світі можете почути, щоб хтось сказав, коли він має великий бізнес, коли він має, можливо, якісь достатки, і ще, і хтось міг сказати: Господи, це все Твоє.
Зачастую люди можуть сказати, та це що, це я потом, кров'ю, можливо, я в обморок колись падав, я собі це все здобував. І мало хто може сказати, Господи, дійсно, це все Твоє. Як сказав цар Давид, ми бачимо, що князя його, це люди були жертвені, і вони робили все, це не комусь в карман, а як ми читаємо, каже, і далі на устроєння дома Божия. Ви знаєте, що сьогодні належить Богові, ми маємо віддати, тому що в тому наше є благословіння. І ми бачимо, каже, ібо хто народ мой, що ми і мали можливість так жертвувати, от тебе все, твоєї руки получене, і тобі віддаємо. І в одному місці я каже, що ми так мали силу жертвувати, в іншому місці написано. І ви знаєте, і я хочу згодитися з тим, що часом людей не вистачає сили. Не тільки, не то, що не вистачає там, ну, можливо, що дати, а просто сили не вистачає. І люди так часто чув, ну, це ж трохи забагато мені дати, це ж трохи, ну, якось... І вони не розуміють, кому вони дають, а кому вони не дають. І ми бачимо, знову повертаюся до того, що як цар Давид робив, як люди, які розуміли, в чиє ім'я і для чого вони це роблять. І нехай Бог сьогодні нам допоможе. Ви знаєте, тут текст був дуже насичений. Каже, все приносили, дорогі камні, тобто чуть ли не впустошали свої квартири або хати і приносили в дім. Сьогодні ми до того не закликаємо. По можливості, скільки розполагає твоє серце, скільки твій розум, скільки ти маєш сили для того, можеш це зробити. І давайте встанемо, побласимо і дітей наших на недільну школу і подякуємо. Господи, ми щиро дякуємо Тебе, Боже, що ми є народ Твій, Господи, що Ти є Бог наш, Ти є спасіння наше, Господи. Ми дякуємо, Боже, за силу, за здоров'я, дякуємо Тебе за всі милості і блага, якими Ти благословляєш нас, Господи, наші сім'ї, наші родини, Господи, наше фізичне здоров'я, Боже, що ми можемо іти на працю, заробляти і давати Тобі, Господи. І такі приємні слова сказав Давид, і те, що я сьогодні також повторю, хто є ми такі, що ми можемо жертвувати, Господь, і все, що Ти дав нам, від Твоєї руки взяли і Тобі даємо, Господи, тому що Те все Твоє. Якби не Ти не дав здоров'я, якби Ти не послав ту працю, ми нічого не мали б, Господи. Але ж ми сьогодні щиро дякуємо Тебе за наше здоров'я, за можливості, Боже, і допоможи, благослови кожного, хто буде жертвувати. Хай ім'я Твоє в цьому прославиться. І також, Господи, бачиш наших діток на недільну школу, Господи, ми їх благословляємо ім'ям Твоїм, Господи. Ми хочемо, щоб вони виростали щасливими в Тобі. Ми хочемо, щоб вони виростали ввічливими, щоб вони навчилися всякій найкращій науці, щоб вони були послушні Тобі і батькам. Господи, ми хочемо цього бачити. Ми хочемо бачити, Господь, щоб вони були такими потужними служителями в житті і щоб вони поповнили ряди церкви. Господи, служителів, Боже, ми дякуємо Тебе за них і просимо, благослови їх там на заняттях, благослови вчителів. Благослови, Господь, що вони могли б там бути слухняними і брали цю науку для свого серця, для свого життя. А ми щиро дякуємо Тебе за це. Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай співає небо і земля, світ, алілуя, Дух Святий прийшов, серце війшов і нам дав нове життя. Дух Святий прийшов, серце війшов і
нам дав нове життя. Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесімо. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш мій. Не шукайте дарма, в світі цього нема, бо життя і щастя лиш мій. Бо життя і щастя лиш мій. Ісусе, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, Ісусе. Я дякую Тобі за те, що Твоя милість, вона являється до нас, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти нас благословляєш фінансово, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти даєш можливість заробляти гроші, Господь. Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти даєш можливість благословляти інших, Господь. Я дякую Тобі за братів і сестер, Ісусе. Я дякую Тобі за те, що ми маємо і стипендію, Господь, і зарплату на роботах, Ісусе. Я дякую Тобі за те, що Ти нас благословляєш гарними роботами, Ісусе. Те, що ми можемо благословляти і фінансово, Господь, Ісусе, для того, щоб церква зростала, Господь, для того, щоб Твоє діло, Господь, те, що для того, щоб Царство Боже ширилося, Господь, я дякую Тобі, Ісусе. Благослови надалі сьогоднішнє служіння, Господь. Нехай буде Твоє ім'я прославлене, Господь, щоб Ти говорив до наших сердець, Ісусе. Я дякую Тобі. Будь прославлений, як Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Настане за порогом земного життя, що відкажеш йому, коли в серце він гляне, вмить, коли перед ним будеш ти, що ти скажеш йому, коли він запитає, може, поглядом тільки одним. І той погляд тобі ноги, мов, захитає, чи стоїш ти тоді перед ним. Що ти скажеш йому? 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 День, коли він відкриє всі таємні від людей, перед ним не зумієш, бо йому таємниці нема. Щоб відповіти на слова йому скажеш, він любив, він чекав, він терпів. Все відкрив єдину покаже, як ти чути його не хотів. Що ти скажеш йому? Що ти скажеш йому?
що ти скажеш йому, що ти скажеш йому. Господь дарував нам прекрасний день сьогодні, уже тепло на вулиці. Ви знаєте, співалася ця пісня, і я собі, різні думки розмишляєш. Ви знаєте, що людина має різні статуси. Колись я був дитиною, я щастя дитиною своїх батьків, свого батька, своєї матері. Я був учнем в школі, студентом в Київському біблійному інституті. Я поміняв статус, став батьком 5 дітей. Я був робітником, керівником. Тобто я мав багато статусів. Я став дідусем. Це теж є один із статусів. У мене є внучка. Багато людей удивляються. Ну і ще найголовніший статус – це бути дитиною Божою. Ви знаєте, якщо рівняти всі статуси, які людина може мати, найвищий статус на землі називатися дитиною Божою. Слава Ісусу! Тому що Ісус дарував нам цей статус через свою жертву, через пролиту кров, через великі-великі страждання. Не тому, що ми такі гарні, добрі, тому що Він полюбив тебе і мене. Я сьогодні хочу говорити на одну із тем. Тема дуже широка чи глибока. Я думаю, що декілька днів надо, щоб її так більше зрозуміти. Я зачитаю місце з Писання. Це буде основа цієї промови. Це написано «Буття», 13 глава, з першої нижче вірші. Буття, 13 глава, перші і нижче вірші. «І піднявся Авраам із Єгипту, сам і жінка його, і все, що в нього було. І Лот разом з ним до Негеву. А Авраам був вельми багатий та худобу, та срібло, і на золото. І пішов він мандрівки свої від Негеву аж до Бет-Елу, аж до місця, де на початку намет його був поміж Бет-Елом і поміж Гаєм. До місця жертовника, що його він зробив там на початку. І Авраам там прикликав Господа і Господнє імення. Так само і Лот, що з Авраамом ходив, дрібна та велика худоба була та намети. І не вміщала їх та земля, щоб їх разом пробувати на великий був їхній наметок. І не могли вони разом прибувати. І сталися сварки поміж пастухами худоби Авраамової та поміж пастухами худоби Лотової. А ханеянин та перезіянин сиділи тоді в краю до цього місця. Ми бачимо таку історію, що муж Божий Авраам мав великий, Бог благословив його, мав великі багатства, худобу, отару. Не сотні, я думаю, що тисячі там були. І також племінник мав, Бог благословляв і племінника. І ми бачимо, що вони були на одному пастбищі і прийшли сварки. Вони не могли поділити ту землю. Я хотів би задати нам питання кожному. Кого хоч раз в житті вражав струм? А кого не вражав ніколи, не пробував цю силу? Є такі тут люди? Є, ніколи не пробували цю силу. Інше питання.
Хто ніколи не пригав з парашута? Є такі люди, хто не пригав з парашута? Є. А хто не літав на літаку? Є люди, які не літали на літаку. А хто не рибалив на рибалку, вудку не закидував, не ловив рибу? Є такі? Є. А хто ніколи не конфліктував, не було конфлікту в житті? Є такі люди? Немає. Нема такої людини на землі, яка не була в конфлікті. Різні є конфлікти. Я сьогодні буду говорити про конфлікти. Це дуже широка тема. Є наука конфліктологія, є філософія, соціологія, різні науки, які вивчають, досліджують психологічні, фізичні і різні науки. Є наука конфліктологія. Ми пам'ятаємо, як я був в садочку і там грався машинкою чи чим, і не поділили машинку. І такі питання виникають в дитячому віці. Я перший взяв. Ні, я перший, це моя. Це мені подарувало і так далі. Конфлікт в садочку. Маленькі діти, вони вже конфліктують. Ми знаємо в школі. У нас не раз були такі бійки в школі, коли там однокласник взяв без дозволу ручку чи стирачку. І знаєте, в підлітковому віці, коли кожен хоче доказати свою правоту, починаються бійки чи в навчанні, десь в училищі і так далі. Кожен стикається з тим. Починається конфлікт. Ми знаємо, що на роботі не раз є на такій роботі, що такі люди зібрали, що всі конфлікт. Якісь такі віддільні групи і так далі, конфлікти, немирення. Навіть доходить до того, що в сім'ях брат з братом конфліктує, не розмовляють годами, роками і до смерті. Ви знаєте, я сьогодні вставав зранку, в мене був конфлікт. Я пізно ліг, і рано потрібно було вставати. І в мене був конфлікт з собою, своєю ленню. Я розумію, що треба раніше встати, помолитися, повторити те, що я приготував сьогодні. Тому що готувати проповідь – це не так просто взяв, прочитав. І був конфлікт. Особисто я з собою конфліктував, чи вставати своєю ленню. Ви пам'ятаєте, коли була промова, і коли брат Олександр проповідав, я сказав таку фразу, багато людей не зрозуміло його, що мені не сподобалась його промова. Що я мав на увазі? Є два Віталіка. Один духовний, один плотський. Плотському Віталіку не сподобалось. Тому що воно мене розрізало наполовину, тому що ця проповідь, вона мене розділяла. Мої вчинки, мої мрії негативні, які бувають, входять в мою голову і так далі. І мені тому Віталіку Плотському не сподобалось. Но на благо духовному Віталіку, який стремиться в небеса, слава Ісусу за це. Коли ми маємо пожертвування, у нас проходять конфлікти, дві купюри конфліктують між собою, чи дві руки. Завжди є конфлікт. Що таке конфлікт? Що таке конфлікт? Я написав такі декілька спрямувань конфлікту. Які є види конфліктів? Які є цілі конфліктів? Корінь конфліктів, вирішення конфліктів і користь від конфліктів. Чи яка користь від конфліктів? Що таке конфлікт? Я зачитаю такі слова. Це зіткнення, сутичка, зіткнення протилежних інтересів, поглядів, напруження і крайне загострення суперечностей, що проводить до активних дій, укладень борьби, що супроводжується складними колізіями, ситуація, в якій кожна зі сторони намагається зайняти позицію, несумісну з інтересами. Ми бачимо, що в двох словах конфлікт – це зіткнення сутичка. Тобто, який-то інтерес, чи бажань, думок, дій, происходить конфлікт. Ми знаємо великі такі є, наприклад, воєнні конфлікти, соціальні конфлікти. Є навіть, якщо хто стикався з цим, коли рада, там, наприклад, я знаю, селищна рада голосує, деякі питання депутат, він не голосує. Наприклад, якщо це зв'язано з його сім'єю, якщо
дали батьку чи матері матеріальну допомогу, бо ми всі люди, і так само в депутатів є рідні, близькі, захворіли. І він, прийшла мати, написала заяву чи батько на допомогу. І він є депутатом, який должен голосувати. Він не голосує. Чому? Інтерес конфліктів. Він заінтересована сторона. Скажуть, ти сприяв цьому, щоб дали допомогу більшу чи меншу. І може адміністративно бути штраф. Там якісь там 1000 гривень чи стільки. У нас були такі випадки. Це конфлікт інтересів. Які є види конфліктів? Їх дуже багато видів конфліктів. Я взяв більш такі декілька видів. Конфлікти цілей. Конфлікти цілей виражають в тому, що сторони по-різному бачать стан об'єкта майбутнього. Якщо взяти такий приклад, ми знаємо не раз в сім'ях, трапляється, може не в наших сім'ях, коли ми робимо ремонт в квартирі чи в будинку, і ми з дружиною вирішуємо, які купити обої. Жінка каже, будемо купляти рожеві. Чоловік каже, рожеві трошки заяркі, давай трошки такі якісь бежеві, трошки такі в тонах. І може бути конфлікт, тому що бачення в жінки одне, в чоловіка інше. І починається конфлікт. І цей конфлікт може перерости, ви знаєте, тижні, місяця нерозмови двох людей, близьких людей. Ми знаємо, що коли хазяїн нанімає собі управляючого, і управляючий має право скеровувати фірмою, бізнесом, тому що він довірив управляючі кошти, фінанси. І буває конфлікт. Хазяїн не бачить те бачення, що має управляючий того бізнесу, тому що його гроші, а того думки чи задуми і спрямування, щоб більше фірма заробила ті коштів. І починається конфлікт. Конфлікти цілей. Тобто хтось бачить одну ціль цього, а хтось іншу. Конфлікти пізнання чи досвіду. Ми знаємо, що в кожного є свій досвід. В кожного є своє пізнання. Як і в Біблії, так і в роботі професійні, і з навички. І завжди є конфлікт. Я знаю, що батьки конфліктують з дітьми. Тому що у батьків є досвід. А в дітей чи в молоді є стремління, є сила, потуга. І постійно конфлікт, коли йдуть якісь розмови, щось зробити і так далі. Конфлікт пізнання, досвіду. Я такий приклад наведу. Ми колись будували будинок з братами. І цей хазяїн, господар, купив 42 куба газоблока. Ми положили 44. І лишилось 2. Був конфлікт. Ви скажете, чому 42 купи, положили 44, а положили на 2 менше? Він з дружиною не знав, що робити. Він ходив, напевно, ті християни, я називаю штунди, да? Обдурили. Я говорю, Василь, такого не було. Я навіть не добирав там 53 сантиметри, там 50. Тобто, я, якщо чітко читати, там буде більше. Ні, не може бути, 2 ще сталося, як це може бути. Я говорю, в договорі як приписано? Куб газоблока. Чи ти хотів, щоб ми положили куб газоблока? Ні, давай переміряти. Я кажу, а розтвор, а те, воно ж, ми ж вкладки беремо гроші, а не те, що ти мені нам привіз в кубатурі. Ти привіз, да, 42, а кладки вийшло 44. Ні, переміряє. Він переміряв, і на 100 доларів залишилося, він нам должен. Він так, я кажу, до жінки каже, Наташа, давай гроші. Бачу, він такий. Конфлікт. Тобто його досвіду не було, він ніколи з цим не сталкувався. А в договорі було приписано, кладка газоблока, а не те, що з заводу в палітах прийде мені газоблок. Там кусочки, там більше розвитку, там менше. Пройшов конфлікт, ви знаєте, ізначально такий конфлікт був, вроді би, зараз він взорветься, що ми його там обдарили. Як пройшло вияснення цих ситуацій, ми бачимо, що він засмутився, що це конфлікт
досвід, емоційний, чуттєвий конфлікт. Це тоді, коли, ви знаєте, з'являються різні почуття і емоції. Ви чули такий колись приклад, колись я говорив, може десь в другому місці чули. В кого є чайник свистком? Є, да? Коли ми ставимо чайник, включаємо газову плиту, він починає нагріватися, він не свистить. Ми знаємо, в хімії там молекули, да, починають двигатися, потім превращаються в пар і виходять. Чайник що робить якийсь свистком? Свистить. І гарно так свистить. Парує, димує і так далі. Є люди чи конфлікти, які, ви знаєте, він вже наче оберт. Він нагрівається, нагрівається, нагрівається і взривається, як той чайник. Ми знаємо, що пара може ошпарити цей свист, цей шум. Це емоційний конфлікт, коли він потихеньку розбурювався і він сорвався. Конфлікт емоцій, який не будує. Це джерело конфлікту, складається роздратування і недовір'я. Роздратування і недовір'я. Він не спрямований для того, для вирішення питань. Ми знаємо, що коли приходять не раз якісь такі конфліктні ситуації, треба відійти і почитати там, дають таку рекомендацію. Тому що наші емоції, наші почуття можуть цей конфлікт ще більше розбурити. Дані емоції потрібно долати. Це страх, гнів, образа, розчарування. Є емоціями, які повинним чином діють на конфліктну сторону. Ми живемо у світі, де розпочалися конфлікти. Ми знаємо, куди не кинься, везде є конфлікти. Як в політичній сфері, в економічній і так далі, ми знаємо, між державами. Де цей конфлікт розпочався? В Едемському саду. Конфлікт розпочався в Едемському саду. Ми знаємо, що конфлікт привів руйнування стосунків Богом і людиною. Людина не має ніякого зв'язку із Творцем. Ми знаємо, що в Едемському саду розпочався конфлікт між братами, вже як наслідок, між народами, державами. І Слово Боже каже такі слова. Це написано Римлянам 8 глава, 19-22 вірш. Бо чекання створіння очікує звільнення синів Божих, бо створіння покорилося марноті, не добровільно, але через того, хто створив його. Надії, що й саме творіння визволиться від неволі тління, на волю слави синів Божих. Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Ми бачимо, що Слово Боже каже, що з Едемського саду і до цього часу Творово Боже, воно здихає. Тому що завжди ці конфлікти, ці негативні явища, які приходять в наше життя. Людина, вроді би, і непогано живе, і непогано, вроді, існує. Но оце вся гріховна природа, яка прийшла з Едемського саду, вона гнітить, і написано, що творіння воно вздихає. То воно мучиться, чекаючи визволення від нашого Господа. Конфлікти несуть війни між державами, народами, групами, сусідами, родичами, братами. Я розумію, що в церквах їх немає. В церкві ніколи немає конфліктів. Чи не так? Церква ніколи, брати і сестри, віруючи в Ісуса, які пізнали Ісуса Христа, вони не конфліктують. Між церквами немає якихось непорозумінь. Чи я щось не те кажу? Конфлікти, вони набирають більше обертів, тим більше в останній час. Біблія каже такі слова. Піде народ на народ, а царство на царство. І брат на брата, це слова Ісуса Христа, коли до нього запитали,
коли твій прихід і кінчина світу, він каже, що піде народ на народ, брат на брата, царство на царство. Коли будуть конфлікти умножатися, і написано, охладіє любов. Що несуть, яка ціль конфліктів? Вид конфліктів – це біль фізична, психологічна. Я думаю, що кожен з нас сталкувався із різною болю, коли люди поконфліктували, був якийсь конфлікт і ночами не спали. Серце вилітає, давлення пригає. Психологічно він не може заспокоїтися тижнями. Або психологічна травма. Я знаю, що у мене таке було, у мене в моїй сім'ї, коли діти 3 дні, була рвота, був жидкий стул. Тому що був конфлікт, він вплинув на психологічний уровень, і вже тіло, реакція така була організму чи тіла. Душевні якісь стреси, страх, депресія, розруха, голод. Не хочеться не їсти, не спати і навіть до смерті. Це конфлікт може приносити отакі явища негативні. Чи ми дякуємо за наші конфлікти? Чи ми дякуємо за наші конфлікти Богові? Один брат каже такі слова, каже, а як я можу дякувати за конфлікти, коли в мене серце вилітає? Коли я переживаю всяку боль і так далі, як я можу дякувати? Яке, скаже, тебе дивне питання. Що конфлікти можуть нам, як християнинам, принести? Наші особисті конфлікти інде, на роботі, де ми не знаходимося, що вони можуть нам принести? Є такі дві речі, які вони нам приносять. Дві речі. Ми можемо не бажати, щоб конфлікти прийшли в наше життя, але конфлікти приносять добрі дві речі в наше життя, в моє і твоє. Перше. Духовний рост. Якщо приходить в наше життя конфлікт, ми духовно ростемо. Якщо ми робимо правильні речі. Це для нашого духовного зрісту. І друге. Це наш досвід та зрілість, яка приходить в трудностях. Ми маємо досвід певний. І ми знаємо, як вчиняти в тих чи інших обставинах нашого життя, коли приходять трудності. Конфлікти завжди там, де двоє. Троє і більше людей. Там конфлікти. І не тільки там. Навіть людина може сама з собою конфліктувати. В якому плані? Ночі встала в туалет, світла не було, зачепила табуретку чи стілець. І вже може розгоритися до тієї табуретки конфлікт. Вже може стільки емоцій вилити, стільки, що табуретка може розлетітися або щось може трапитися. Причому тут табуретка до того, що ти поставив сам, ти стілець і так далі. Ну вже є конфлікт з табуреткою. Людині нема нікого, людина, що... От природи вона є гріховна, вона конфліктує. Причина конфлікту – наша зіпсованість, природа. В Якова написано такі слова, ми зачитаємо, це 4 глава з 1 нижче вірші. Якова, 4 глава з 1 нижче вірші. Звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте. Убиваєте й заздите, та досягнути не можете. Сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом – то ворожнеча всупротив Бога? Бо хто хоче бути з світом приятелем, той ворог Божим стає. Бог
противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ми бачимо, Якова апостола, він чітко замічає, що звідки у вас війни і сварки від пожадливості тіла. Ота гріховна природа, яка сталася в Едемському саду, вона направляє на такі різні вчинки і конфліктні ситуації в нашому житті. Каже, що ви бажаєте, але не маєте. І воно нас дратує, нашу природу гріховну, наше єство. Тому що як я, такий поважний чоловік, і не маю того, а хтось має. І починається конфлікт. Ви просите, а не маєте, тому що просите на зло, а не на добро. І не одержуєте. І ми бачимо, можемо зробити такий маленький висновок, що конфлікти, вони є, були, і поки ми на землі, вони будуть. Вони є, були, і поки ми на землі, вони будуть. Як ми казали, конфлікти – це різні думки, цілі, бажання досягнути. Бажання досягнути. І можна їх вирішувати двома способами. Коли приходять до нас конфліктні ситуації, ми можемо вирішити двома способами. Як вирішує світ і як каже нам Біблія. Іншого нас не дано. Як хоче Бог і як хоче наше єство, гріховна природа, Бен, Адам. По-біблійному, це по Слову Божому, по-світському, як люди цього світу вирішують. Конфлікти мають наслідки чи результати кінцеві, як ми будемо вирішувати. Христос учив так. Луки 6:27, я зачитаю. Христос учив так. Луки 6:27 і ниже. Любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто дарить тебе по щоці, підстав йому і другу. А хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. Ми бачимо це совершенство Ісуса Христа. Він каже, любіть своїх ворогів. Любов – це не емоції, ми колись говорили, що любов – це не якісь такі приятні чувства. Любов – це наші дії. Так, да, нам неприємно, коли нам загрожує якась небезпека, або нас кривдять словом чи ділом. Це неприємно. Але які наші дії до того, до тої людини і до тої позиції? Так само проявити неповагу або війну до тої людини, чи як Ісус Христос до нас простягнув руки милості і своєї любові. Це за нами є вибор. В чому криються конфлікти? Які причини? Нерозуміння один одного. Нездійснення бажань. Вразливе самолюбство. Різні цілі. Гординя. Погане уміння служити друг один одному. Я хочу більш так принизитись до Едемського саду. Яка саме причина? Чому людина так діє? Чому людське внутрішність, ну отак, такі вчинки? І ви знаєте, читаючи Буття з першої голови до третьої, там ясно і чітко воно показує нам, чому так. До гріхопадіння не було конфліктів, ми читаємо. Коли людина була до гріховодіння, не було конфлікту ні жінки з чоловіком, як в багатьох сім'ях цього світу. Ні з Богом не було конфліктів. Чому? Тому що фокус людини був направлений на Господа, на Бога. Людина розуміла, що вона залежна від Нього. І вона прославляла Його, звеличувала, має єднання з Ним.
і також служила своєму ближньому, тобто дружині. І на цьому воно не було ніяких конфліктів, але після гріхопадіння людина свій фокус відвернула від Бога, від Творця, від Создателя неба і землі. І центром Всесвіту, це центром свого подобання поставила себе, любимого, коханого, неповторного. І все біля мене повинно крутитися, весь шар землі біля мене, біля мого я. Чи не так? Тільки мені, тільки я і все для мене. І так кожна людина. І коли такі дві людини зустрічаються, починається конфлікт. Ви пам'ятаєте, коли до нас приїжджав Попчук Олександр, він давав таку цікаву, я запам'ятав, приклад. Коли зустрінуться дві кози, чи дві козочки, буде бій, чи не буде? Ні, не буде. А коли баран і ягня, ну, буде, не буде. А коли два барана, будуть іскри. Коли зустрічаються дві людини, душевні, плотські, буде велика бійня. Тому що він думає, щоб собі, ти думаєш, щоб сіді, собі, і починається конфлікт. Якщо зустрічається християнин, що буде? Не буде бійні, тому що він духовний. Ну так повинно бути. Після гріховадіння ми бачимо, що людина центром Всесвіту чи фокус направлений на себе. І всі біди, вони приходять через це. Через... Ми знаємо таку науку. Є гуманність, чи є, коли людина ставить людину на щабель вищий за Бога, чи на рівень Бога. Ви знаєте, ми вчора були з братом Василем на конференції звітній обласній. Чудово було служіння. Браті ділилися своїми там переживаннями, своїми досвідом і так далі. Мені сподобалася одна думка. Я її зафіксував, я вам розкажу. До речі, вони передавали всі вітання. Козачок, перший заступник паночка, і старший єпіскоп, Саша Зіруга, всі брати передавали вам вітання. І я таку думку, він каже такі слова. Була тема, молодий лідер підняв, що нам, як служителям, треба готувати молодь до служіння, тому що час швидко сплинає, щоб була заміна. І Анатолій Миколаєвич Козачок дав таку ілюстрацію, такий приклад навів. Я думаю, що може колись ми думали про це, але так влучно, він каже такі слова. Ви знаєте, що, каже, пастори, вони готують собі заміну. Ми знаємо в Біблії, да? Моїсей готував Ісуса Навіна. Тобто він ходив як слуга Єлісеї і так далі. Можна багато таких прикладів. Тобто пастир готує собі заміну. Тобто бачить людей, лідерів, які треба навчити, підтягнути до служіння, щоб діло продовжувалося. Це нормально і правильно. Це людина духовна, вона готує собі заміну. Так, каже, брати, всі підняли, так. Хорошо, є тут бізнесмени? Каже, нема. Каже, ну, з одної сторони, хорошо, і на жаль. А хтось з бізнесменів готує собі заміну, показує, як справа гроші заробляти. Тишина в залі. Ніхто. Тому що служитель, він поставлений, бо він думає, як духовна лічність. Він готує собі заміну, тому що він служить Богові, поклоняється йому, і фокус його уваги є Ісус Христос. І діло Боже, царство Боже розширюється і двигатися. А про що думає людина, яка має достаток, багатство і цей бізнес, щоб розширяти і розширяти? Як Олександр Македонський, його хоронили, показував руки, що я з собою нічого не забрав. На превеликий жаль. Ви знаєте, це як для мене був такий гарний приклад. Ну, я знаю, що в нас, в
віруючі такого немає. Люди служать Богу для... Ви знаєте, що люди, навіть називаючи себе християнами, може, є християнами, можуть служити Богові з такої точки зору. Служити Богові, но центр уваги тримати на собі. Тобто Бога використовувати як палочку-виручалочку для своїх і то потреб. Господі, дай мені. Я задав питання, Господь, коли мені мама каже, синок, іди до церкви, ще до женітьби. Я не хотів туди йти, ну, мене туди не... Ну, іди до церкви, синок, ти знаєш, в тебе дружина буде віруюча, буде гарна дружина, не буде там пити, курити, там, і так далі, будуть дітки слухняні. Я з дитинства був віруючої сім'ї, я знав, я розумів, о, Слово Боже, Бог до мене торкався, я задавав їй питання, ма, раді жінки, раді дітей, які будуть, я не хочу служити. Я хочу служити, тому що він мене полюбив, просто я хочу йому служити. Ну, якщо буду служити, я тобі, а ти мені, я не хочу так служити. Розумієте, про що я кажу? Служити Богу, бо ти мені даєш, у мене була хата, гарна машина, от я тобі служу. А як зато не буде тої машини і хати? Чи я буду йому служити? Незалежно, чи в мене вівці є в загоні, як пісня співається, чи виноград дасть плоду. Нема різниці, я своє основання зробив на Ісусі Христі. І йти дорогою життя, а не смерті. Незалежно від того, які в мене ситуації в житті складуються. Моя позиція чітка, незмінна, і моє направлення правильне, тому що Він мені це відкрив. Слава Ісусу! Щоб щось комусь доказати, от я який духовний, чи от мене Бог так благословляє. Йова не благословляв Бог, коли йому були трудності, переживання. Чи Ісус не був благословений, коли його плювали і гнали? Ну він прийшов, щоб служити. Його фокус був на Отці Небесному. Він дивився на Отця Небесного, на Його волю, на Його покликання, а не на саме. Да, він боровся, Господі, мини цю чашу від мене, тому що в нього була природа, я маю, людська. Йому було больно, він переживав, йому було тяжко. Но фокус його, внимання, фокус його було направлено на Господа, Отця Небесного. Він каже, хай буде твоя воля, а не моя. Прохання людини до Бога в більшості виконати їх бажання, а не Боже бажання та волю Божу в житті людини. Після гріхопадіння акцент перемістився не на богоцентричність, а самоцентричність чи людоцентричність. Бажання не віддавати Богу та ближньому, а взяти від Бога та від ближнього собі. А якщо не так, то виходить конфлікт. Корінь конфліктів. Самий корінь конфліктів. В пристрої чи в устройстві поклоніння. Поклоніння, розуміється, визнання чи усвідомлення незалежності від Бога. Чи, коли ми маємо конфліктні такі... Конфлікти приходять в наше життя, але коли ми маємо конфлікти... І наслідки конфлікту залежать від того, як ми, яке у нас устройство поклоніння Богові. Якщо ми поклоняємося Богові, то конфлікти пройдуть, ви знаєте, з Божої позиції. Чоловік по своїй суті, природі, він створений так, щоб поклонятися Богові. Я знаю, що один брат каже такі слова, що каже, кому ти хочеш, ну, кому ти служиш? Каже, я нікому не служу, я не хочу Богу і вашому служити. Я сам по собі. Не може людина бути сама по собі. Людина, вона по природі створена, щоб комусь поклонятися. Третього не дано. Якщо ти будеш не поклонятися Богові, ти будеш іншому поклонятися. Це факт. Тому що ти так, ну, устроєн, да? Так Бог тебе створив, комусь поклонятися. І від твого поклоніння чи розуміння поклоніння ти будеш поклонятися тому чи іншому.
І так буде тобі проходити конфлікт. В момент гріхопадіння людина повірила, що вона залежна від своєї правди, істини. І тому почала поклонятися своїм бажанням. Тобто, ви знаєте, я працював в магазині, чи мав зв'язь з магазином, де є секонд-хенд, да, називають? Секонд-хенд. Я не раз спілкувався з людьми, які продають. Тобто така залежність, ви просто не уявляєте. Бажання, бажання, от іще таке, от таке ще. Ви знаєте, і людина починає поклонятися. Вона не так думає, ну, про Бога, там, про діло Боже, як собі, і таке, що ой таке, а там різні такі, ви знаєте, ну, речі, що може ти перший раз бачиш, і ці інтересні модельки такі. І настільки воно гнітить, вона каже, я хочу уволитися, просто я вже втомилася. Я не знаю, чи вона зараз працює, чи ні. Ця людина просто, ну, свідчила свої такі переживання, ви знаєте, воно є правда. Що людина, вона хоче свої бажання улітворяти, да? Тобто їх насищати в будь-яких питаннях. Того немає, давай те, давай ще те. І настільки воно за те ком наращує, що ти бачиш, ти просто пустий внутрі. Ну коли ти поклоняєшся Богові, ти служиш йому. Я помню, 10 гривень у кармані чи гривня, роботи немає, а ти щасливий. Ти пішов на рибалку, удочку закинув, і ти щасливий. Тому що ти поклоняєшся, ти знаєш, що він все усмотрить. Не тому, що ти там не шукаєш, ти шукаєш роботи, але в тебе мир і спокій. Ти довірився йому, ти знаєш, що він усмотрить, він проведе, він покаже ту дорогу, він виведе тебе. Тому що ти довірився, ти поклоняєшся йому, служиш йому. Є така приказка, чи такі вислови. Людина сама собі закон, ні в чому не відмовляй, бери життя все. Це кажуть світські люди так. Тільки то життя. Все бери собі. Наслаждайся. І так далі. Іншими словами, конфлікт – це результат духовного розладу. І вони неминучі в цьому світі. Це результат духовного розладу. І вони неминучі в цьому світі. Ми бачимо, що в останні часи Слово Боже каже, ми бачимо наявності, ми є свідки того, що написано, що будуть війни народ на народ. Ми бачимо це. Чому? Людина хоче більше мати, набагащатися і так далі. Тобто і в матеріальному світі хочуть більше-більше мати. Хтось інший теж хоче більше мати. І починаються якісь війни. Царі не поділили, а люди страждають і так далі. Діти страждають. Це наслідок самолюбія і центричної людини. Слово Боже нас закликає не втікати від конфліктів. Проблему втечі не рішиш. Ну, наприклад, якщо читати Слово Боже, вони, конфлікти на землі, вони є, були і будуть, як я казав, але втікати від конфліктів, воно не вирішує питання. Ховатися від конфліктів теж не вирішує питання. Ми знаємо такі приклади, як люди ховаються в скелії, да, чи в монастирі, щоб не було конфліктів. Появилася табуретка, вже конфліктує. Нема нікого, вроді, сховалась людина, але конфлікт є. От самого не убіжиш, кажуть, що там хорошо, до нас нема. Тільки появилися ми, там погано. Чому? Тому що ми з тобою конфліктуємо, нам щось не подобається. Ти ж ой, щось робота, хочеться краще. І постійно цей конфлікт. Конфлікти потрібно навчитися вирішувати. Як нам правильно навчитися вирішувати конфлікт? Оце питання нас стоїть. Як нам відноситися до конфліктів? Як нам зустрічати ті конфлікти? Як їх перенести, щоб... Ви знаєте, що конфлікти можуть принести Богові славу. Коли йде конфлікт, ми можемо через конфлікт принести Богові славу. В Матвія написано такі слова, 5-9. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Миротворець – це не так, що нема... Є конфлікт. І він, миротворець, примирює своїм відношенням, своєю позицією, правильними думками, словами, ділами. Він несе мир. А можна мир не нести, як два барана. А можна принести мир. І Бог каже, Слово Боже каже, що блаженні, тобто щаслива та людина, яка миротворець, яка несе мир, а не конфлікт.
Вона називається синами Божими. Я говорив вначалі, велика честь мати статус сином Божим, дитиною Божою. Це настільки високо. Чи ми несемо в конфліктах мир, миротворіння в тій ситуації? Як ми вирішуємо наші конфлікти чи ситуації, відкриває нашу сутність духовного чоловіка чи християнина? Як можна нас, як мене, християнина, як можна провірити? Я себе ототожнюю з християнином, дитиною Божою. Як мене можна перепровірити? Каже Давид такі слова: «Господи, іспитай мене на правильному я путі», вроді Давид казав. «Іспитай мене». Як можна мене провірити? Через конфлікт. Чи я духовний? Наскільки я духовний? Чи я дитина дійсно маю образ Христа або Творця свого, на нього схожий? Чи я ототожнюю його велич, його милість і його любов? Це провіряє наш стан духовний, конфлікт. Ми знаємо, один брат каже такий: «Ой, вискочило!» Чи один чоловік: «Ой, вискочило!» Та каже, щоб не було, воно б не вискочило. Значить, воно там є. Конфлікт показав, що воно є. Надо його відріктись і його перемогти. Ми знаємо, що будинок, Христос показує такий приклад, коли два будинки, один на піску, один на фундаменті. Прийшов ураган. Ураган, він провіряє прочність будинка. Я на хлопцям розказував, є така казочка про трьох поросят. Ви пам'ятаєте? Як вовк прийшов, подув і хату знесли. А один був такий, трудився над будинком, прийшов і забрав братів, сховав всіх. Конфлікти показують нашу сутність, які ми християни, які ми діти Божі і так далі. Дві крайності рішення конфліктів. Є дві крайніші рішення конфліктів. Це агресивність. Коли приходить якесь внутрішнє емоціональне збудження, ми можемо багато наговорити лишніх слів, образливих, що потім, може, місяцями, годами вони можуть мати місце. Споминати прошле там, 10-20 років, а ти помниш колись там, і пішло, поїхало, і воно обурює. Як той чайник. Головна ціль життя християнина – угождати йому, прославляючи його, не собі угождати. Колосянам 1.10 написано такі слова: що ви поводилися, щоб ви поводились незалежно щодо Господа, з усякою догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Як важливо нам пізнавати, зростати в Бозі. Чим визначається духовна людина від тілесної, плотської? Духовна людина, вона народилась згори. Тобто Дух Божий народився внутрі. Коли він був в Едемському саду, помер, людина народжується, вона, ми знаємо, народилася духовно. Тобто відкрилося Богопізнання. Людина пізнає Бога. Чи ми пізнаємо Бога? Пізнання говорить про те, що ми народжені згори. Якщо ми пізнаємо Його славу, Його верич, стараємося, святий, де освящається і так, і тому подібне, то ми є народжені згори люди. І ми ростемо в цьому. І Бог допускає в наше життя конфлікти, щоб показати, де нам потрібно працювати і над чим нам потрібно працювати. Чи ми за це дякуємо? Коли в мене сутичка десь в сім'ї, чи я... Стоп, я зрозумів, мені треба працювати над цим. Тому що я акцент ставлю на собі. Ах, ти мені так сказала. От я такий. Ну, що жінка не може мені сказати? Що? Може. Чи я такий, ну, я кажу, царьок чи цар, чи такий вельможа, що, ну, мені слово не скажи. Це дитинство. Дорослий християнин, він нормально сприймає і може нормально відповісти. Навіть якщо це образливо. Він розуміє суть справи.
суть справи, не розуміє саму суть, що він поклоняється йому, і через цей конфлікт може прославити ім'я Боже своїми вчинками, своєю реакцією на ті чи інші речі. І через конфлікти Бог хоче нам показати нашу сутність, наше серце, наші бажання, наше стремління. Якщо бажання наше перевищує бажання угодити Богу, то ми зустрінемо серйозний конфлікт і будемо Словом Божим прикриватися, що я по Слову Божому і я в істині. Є такий приклад, що коли бувають конфлікти в нашому житті, ми можемо прикриватися Словом Божим. Ну так написано. Ну от, а як? Ну так написано. Но знаючи внутрі нас, ми себе краще знаємо, а Бог ще краще. Ми можемо словами Божими прикриватися, знаючи, що ми вроді себе, ну це природа людська, себе якось захистити. Но знаючи, що ми не праві. А по слову казати отак, бо Слово Боже каже. Питання таке, які мої дії для вирішення питань конфлікту принесе Богу славу? Бог може прославитись, а може і не прославитись. Ми пам'ятаємо цю історію, коли була корова. Коли в сусіда прибігла корова до мене у подвір'ї. Да? І от того, як вона прибігла, там кукурудзу з'їла, може Бог зараз прославиться, а може Бог не прославиться. Ім'я християнина і його Бога може похулитися. Як я відведу цю корову? Чи я відведу, скажу, сусіде, ну трошки там, ну нічого страшного, ну ти сиди раз там припни, добренько, я тебе прошу просто. Ну. Хай Бог дає благословити твою корову і так далі. А можна прийти з такою злюттю, з гнівом і так Бога прославити, що кажуть, ну що сусіди не каються, а вони не покаються ніколи. Тому що ми уявили свою сутність. Може, дитинство свого, хоча ми можемо ходити в церкву 10-20 років. Через конфлікти Бог дає можливість послужити ближнім. Галатам написано такі слова 6:1-2. Браття, як людина і впаде в який прогріх, то ви духовні. Виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокуситися. Несіть тягарі один одного, і так виконайте закон Христову. Ми бачимо, Слово Боже каже, що ми духовні, як ми повинні реагувати на конфлікти? Лагідність. Нічого ну, особистого такого немає, не такого сложного. Тобто, якщо ми духовні, будь-який конфлікт ми повинні зустріти з лагідністю. Тому що ми знаємо, що брат нас, ну, немощний. Ну, трошки захворів там на духовну хворобу і так далі. Ми як духовні, ми повинні розуміти. І ми в цьому прославимо ім'я Боже, служачи нашому брату, або ближньому, або знайомому. Дає можливість стати більше схожими на Христа. Римлянам написано такі слова 8:28. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликав не його постановою, усе допомагає на добро. Ми знаємо, тим, хто покликаним Богом, а ми є покликані Богом, воно на нас, на добро. Тобто всяка конфліктна ситуація, вона може принести нам не на добро. Ми виростаємо в цьому. Ми зростаємо, ми укріпляємося в цьому. Наша позиція. І таке інше. Бог допускає ситуації, щоб виявити твої внутрішні єство та його виправити. Один брат їхав на вокзалі, читав книжку, продав машину, дев'ятку в Москві. І в нього було декілька тисяч рублів на той час в радянські кошти. Він читав книжку про любов. Там, ну, приблизно така фраза, заголовок. «Господь, научи мене любити». Він читає, «Господь, научи мене любити». Каже, я сижу в вокзалі в кінці, йде чоловік. Я так подивився і кажу, думаю, ну якийсь вже алкоголіч, якийсь, ну, на горілку, каже, хоче. Я собі писав, я не дам йому. Він підійшов, я сразу, каже, сходу, піднімаю глаза, не дам. І впустив. Далі читаю цю книжку. Він відійшов, і я бачу, в мене образ його стоїть, глаза світлі, він не алкоголік. І я розумію, що мене внутрі переворачується. Я розумію, що як Бог послав людину, як ангела. Я читаю книжку, я так ще молився, каже, навчи мене любити.
Бог каже йому: я тобі дав, що ти проявив цю любов. Я, каже, бігав по вокзалу, шукав його, держав 100 карбованців на той час, це великі кошти, щоб дати йому 100 рублів. Тобто оця ситуація показала його, його єство. Оця ситуація. Ти просив, щоб дати тобі, щоб ти любив. Конфлікти нас скріпляють, ми духовно ростемо. Наша реакція на конфлікти, вони були менші, більші. Тому що світ, він є пасивність, чи конфлікти пасивні. Є така виразка, що час рани лікує. Пройшов конфлікт, ми зажалися, його не вирішили, і там час пройде, тиждень-два, вони якось... Ну, наприклад, я знаю, ну, по собі, 20 років одружений, да, яка був конфлікт ситуація в сім'ї, наприклад. Я собі промовчав, ну, не виговорився, не сказав правильно, не проговорили. Ходить ти, а воно ж сидить там, я його не виплеснув. Ми не домовилися. Проходить час, опять воно починає. Тобто конфлікт був не вирішений. Пасивність не приносить Богу славу. Буває ми... І, наприклад, Слово Боже каже, хай не зайде сонце, да, в гніві вашому. Ілі Матвія написано 5:23 такі слова. Тому, коли принесеш ти до жертвенника свого дара, то тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе. Ви пам'ятаєте ці слова, да? Коли ми приносили для жертвенника славу Богу, і брат придіймає щось має, що Слово Боже каже? Остав жертву свою, вернись, примирись з братом своїм. Тобто служіння Богові – це ближнім, в першу чергу. Якщо я прийшов сюди за кафедру, наприклад, да, або десь щось там роблю для Бога, як жертвенник, але з братом не маю миру, це просто для Бога активність моя. Я не служу цим. Мені треба вернутися, примиритися з братом, потім прийти і служити Богові, принести цю жертву хвали. Єфесянам 4:26 – гніваєсь, не согрішай. Слово Боже каже. Деякі можуть намагатися забути. Тобто, ну, був якийсь конфлікт, ну, відійшли від конфлікту, забулися, намагаються друзів поміняти, не спілкуватися, загрузити себе роботою, якимись думками, щось зачитатися, щось подивитися, щоб тільки конфлікт, ну, не вирішити конфлікт. Конфлікт був, але він не вирішений. І тікають від реальності, тобто уходять від реальності. Це теж не вихід. Вони попадають в більшу проблему. Ми знаємо, будь-який конфлікт, я думаю, хто має досвід, він розуміє. Я, ну, можу поділитися, і в мене є досвід в сімейному житті. Я знаю, що не можна з дружиною цим гратися. Якщо ти не помирився сразу, відразу, в той самий день, воно ще хуже буде. Тиждень ще буде хуже. Місяць ще буде хуже. Чи не так? Якщо ми щось случилось, одразу намиритися, в місті сідаємо снідати, подаємо час. Даже важко, але ми це робимо. Розмовляємо, вирішуємо це питання. Конфлікт не можна пасивністю, ну, розрішити. Надо робити справи. Надо йти і вирішувати конфлікт, щоб прославилось ім'я Боже. І ці образи можуть вони точити багато часу, можуть людину просто заганяти в депресію і так далі. Деякі люди кажуть такі слова, що апостол Павло каже, забуваю я заднє, простираюсь вперед. Тобто, ну я забув цей конфлікт, я пішов вперед, нічого не буде, вернись, виріши цей конфлікт, і тоді двигайся вперед. Якщо є... Написано Слово Боже, все зробить для того, щоб був мир. Якщо вже нема миру з другої сторони, ну це вже таке. Ну ти все зробиш, щоб був мир. І воно як камінь, як якор. Є притворство, що все нормально, нічого не сталося, ну, все хорошо, така релігіозність. Ну, вроді би, а я тут нічого такого не бачу. Ну, так, да, був конфлікт, але я тут нічого не бачу. Ти то не бачиш, а людина інша може бачити. Тобто, ну, за заглажування цього. У Філіппійцям 4:8 такі написано слова. Що тільки чесно, то справедливо, да? Що дослословно. Тобто ми бачимо, що повинно бути чесно, воно відкрито само собою. О, Христос каже такі слова, якщо станете на молитву, прощайте один одному, що маєте один проти одного. Ми повинні простити.
Тобто ми самі молитися, ми повинні просити один одного. Тобто примиритися, якщо був якийсь конфлікт, іти на примирення, а не тікати один від одного, або обходити брата. Ефесянам 4:30 такі слова. Я буду закінчувати. Написано такі слова. І не засмучуйте Духа Святого Божого, який ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайки нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. Це діла плоті. Сварки, гнів, лютість, крик, лайки. Написано, що буде взято від вас, тобто вирвано від вас. І всякою злобою. І написано 32-й вірш. А ви один одного будете ласкаві і милосердні, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Тобто плоди Духа. Прощайте один одного, будьте ласкаві, милостиві, просячи один одного прощення, як Христос простив нас. Ми повинні так поступати. Є такі вислови. Мудра людина завжди знайде спосіб, щоб не почати війну. Конфліктні ситуації неминучі, але розумний шукає вихід з них, а нерозумний – вхід. Сімейний конфлікт краще залагоджувати за чашкою чаю, тоді дружина знову, душа не буде у вас чаяти. Тобто душу не буде у вас чаяти. Ну це зрозуміло, коли в дружини якийсь конфлікт, зробити кружку чая, кави, сісти, поспілкуватися, поговорити. І ви знаєте, це тільки статус твій буде підніматися, як батька, як чоловіка, як християнина. І буде прославлятися ім'я Боже. І на закінчення я хочу сказати такі слова. Щоб подолати конфлікт в ситуації, потрібно знайти корінь, її зародження, визначити сфери причини і рівень. Друге. Проаналізувати власні почуття та емоції щодо конфлікту. Зрозуміти глибину інтересів кожного учасника конфлікту, обрати оптимальну модель поведінки, запропонувати ідеї щодо вирішення конфлікту, які задовольняють усі сторони, обрати правильне рішення та втілити його в життя. Це такі 6 пунктів. Ну, якщо дивитися з точки християнина, воно трошки скорочується. Це перше. Це освячення в практиці, щоб ми освячувалися. Друге. Преображалися в образ Христа. Нам, ви знаєте, мені не треба десь щось, ну, багато щось там читати, якусь літературу, конфліктологію влазити, там люди умні, вони, ну, показують позиції і так далі. Бо я оце як готував, багато начитався. Є Христос. Це твій взірець. Все. Як ти хочеш, щоб Христос поступив в конфлікті? Все. Є Слово Бога живого, Євангелія. Як ти хочеш, щоб ти поступив? Багато думок немає. Це Христос і ти як учень, ти як дитина Божа. Чи ти преображаєшся в славу Отця свого Небесного? Чи ти на Нього схожий? Я знаю, я взяв пилку, в мене Тіма взяв пилку. Чи ні? Я взяв щось, і вже він взяв. Він може шкоду там робити, ну, щось тою лопатою. Ну він взяв, і на батька дивиться. Чи ми дивимося на свого Батька Небесного? Чи ми дивимося на свої якісь егоїстичні, зіпсовану природу? Хай Бог наш кожного зблагословить. Ми будемо молитися. Ви знаєте, я хочу, щоб ми сьогодні подякували Бога, що Бог приніс в наше життя меч. Слово Боже каже, приніс меч. Він мене розділив. Ви знаєте, я колись, коли був невіруючий, я, ну, мислі прийшли, я їх удовлетворяю. Мислі, ну, практично, да, ну, є мислі, да. Но коли я став християнином, я розділився. Є два Віталіка, як казав. Є духовний, є душевний. Пішла боротьба. Який перемагає? Я скажу, який. Якщо я перебуваю в молитві, читаю Слово Боже, розмишляю день і ніч, непрестанно молюсь, це завжди я з Богом. Мої вчинки, мої реакції на конфлікт буде завжди правильно і прославляти ім'я Боже. Якщо я тільки відійшов, і плотський Віталік починає працювати, я як ком наворачуюсь, і ви побачите іншого Віталіка, де не прославляє Ісуса.
Ну, моє бажання сьогодні молитися, дякую Господу за Слово Його, за Ісуса Христа, за те, що Він нас преображає в Його славу, дає нам змогу бути схожими на Нього через Духа Святого, через Його Слово, подякувати Йому і сказати: Господь, возьми в уділ наші уста, наш разум, наше бажання, наше тіло, наше життя, щоб ми просто служили і ми практикували в своєму житті.